Подячний молебень за автокефалію відбувся у столиці на Софійській площі. Участь у заході взяло більш 15 тисяч осіб. Приїздили делегації із різних регіонів і міст України. Свято українського козацтва, свято українського православ'я. Святої Божої Покрови, і для нас є дуже важливим, що це є початок відновлення Української автокефальної церкви. 9 квітня, коли президент був України, і мені вдалося також щастя бути в Константинополі, ми тоді мріяли, ми вірили, але ще точно не знали, чи буде ця перемога, чи ні. Зараз ми точно знаємо, що є перемога, потрібно зараз пройти цей найпростий шлях. Ну, а для українців потрібно отримати свою українську помісну церкву. Своя українська незалежна держава, своя мова, своя армія і своя перемога. Житомирщина приєдналася до вірян з усієї України і в спільній молитві помолилися за Україну, за єдину помісну церкву в Україні. Дуже приємно, що сьогодні Господь Бог з нами, тому що прекрасна погода на Покрову. Потрібно перестати говорити про розкольників, да? Тобто настав той момент, коли потрібно об'єднуватись і святим отцям, і вірянам мудрості, наполегливості в тому, щоб якомога швидше ми провели собор, обрали нашого патріарха і отримали Томос із рук святішого Варфоломія. 11 жовтня Синод Вселенського Патріархату підтвердив попереднє рішення надати автокефалію церкві в Україні, а також офіційно затвердив, що церквою-матір'ю України є Константинополь.